Це службовий вхід до театру імені Тараса Шевченка у Тернополі. Біля вікна чергового дезінфікуючий засіб. Речниця театру Ірина Папуша розповідає, у театрі дотримуються протиепідемічних заходів. Всі актори і всі працівники театру можуть дезінфікувати собі руки. Ми робимо це так. Зараз ми не вітаємося за руки, не обіймаємося, як правило, не цілуємося, трішки звички свої змінюємо. На сцені актори готуються до репетиції вистави «46 моментів щастя». Головний режисер театру Олег Мосійчук розповідає, прем'єра мала відбутися 27 березня у Міжнародний день театру. Однак через протиепідемічні заходи цю та інші вистави перенесли. Ми відмінили свої вистави, це дуже прикро, бо в нашому театрі не буває порожніх залів. У нас практично аншлагові вистави всі. Ми переносимо їх поки що на травень, на квітень. Директор театру Борис Репка розповідає, через карантин не буде зіграно 15 вистав. Через це театр втратить 300 тисяч гривень та ще 100 тисяч гривень від оренди. Втрати є, як для театру, є дуже великі. Ми не зможемо здійснити постановку, таку, яку нормально ми планували, і таку велику, десь на червень місяці. Думаю, йдемо в травень-червень більше працювати над виїздами по районах, щоб все-таки компенсувати ці втрати. Будемо виходити з проханням до обласної ради про виділення коштів на проведення фестивалю. Тернопільські театральні вечори, які ми плануємо з в другій половині вересня. В час таких, як ми кажемо, театральних жнив, березень-квітень, ми заробляли ті кошти для того, щоб провести фестиваль. Чи зможемо ми це, я думаю, знак питання. Не вистачить коштів і на завершення ремонту парадного входу театру, продовжує розповідь Борис Репка. Ми планували це зробити до Дня театру, бачимо, що коштів не вистачає. Будемо шукати кошти, щоб довершити ремонт вже до 4 квітня, тому що ми планували їх взяти саме зараз прем'єрних вистав. Це не менше, як 200 тисяч. Ми думали, що ми ці гроші заробимо зараз. За словами начальника обласного управління культури Григорія Шергея, в області відмінили 4 щорічні масові заходи. Це є конкурс бандурного мистецтва, який мав бути відбутися в філармонії, це є конкурс творчість юних, ось серед дітей шкіл естетичного виховання, це олімпіади предметні, це був конкурс читців, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Ці заходи ми проведемо після завершення цього карантину. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Анжела Шова. Новини на Суспільному. Тернопіль.